інвестувати себе правильно. Роздуми над Божим Словом на суботу 23-го звичайного тижня. Рік другий. З першого послання до Коринтян. Тому, мої улюблені, втікайте від ідолопоклонства. Я вам говорю як розумним, судіть ви самі, що кажу. Чаша благословення, що ми благословляємо, хіба не є причастям Христової крові? Хліб, що ламаємо, не є причастям Христового тіла? Тому що один хліб нас багато становить одне тіло, бо всі ми беремо участь в одному хлібі. Погляньте на Ізраїля за тілом. Чи ж ті, що їдять жертви, не спільники з жертовником? Що хочу цим сказати? Невже ідольська жертва є чимось, або ідол є чимось? Ні. Але ж те, що погане, коли щось жертвують, то жертвують бісам, не Богові. Я ж не хочу, щоб ви були спільниками бісів. Не можете пити чаші Господньої і чаші бісівської. Не можете бути учасниками столу Господнього і столу бісівського. Чи будемо ж ми гнівити Господа? Чи ми сильніші від Нього? Павло попереджав коринтян про ідолопоклонство. Але чому? Відповідь пошукаємо в контексті. У той час у громаді тривала суперечка, чи дозволено християнам їсти м'ясо тварин, принесених у жертву язичницьким богам. Адже м'ясо, що продавалось на ринку, як правило, попередньо використовували у язичницьких релігійних обрядах. Раніше у своєму листі Павло стверджував, що християни можуть їсти таке м'ясо за умови, що це не спокушає більш слабких у вірі братів. Але виявилося, що деякі християни не тільки їли його, а й брали участь у самих обрядах жертвоприношення. Як після цього вони могли продовжувати збиратися разом і споживати тіло і кров Христа, дивується Павло. Як це стосується нас, сучасних християн? Кожного разу, витрачаючи свій час, можливості та сили заради людей або речей, ми насправді жертвуємо це їм, тобто певним чином ділимося з ними частиною себе. Якщо при цьому Бог залишається на першому місці, і ми жертвуємо чимось заради Його слави та з Його допомогою, усе гаразд. Якщо ж те, чому ми служимо, витісняє Бога з нашого серця та життя, то треба зупинитись і замислитись. Поєднання з Христом у святому причасті є винятковим, особливим, ексклюзивним, тому несумісним зі злом. Як християни, ми маємо інвестувати себе насамперед у те, що наближає нас до Господа, тому що, зрештою, ніщо інше нас не може цілком задовольнити. Ніщо й ніхто не може дати нам те, що готовий подарувати Небесний Отець – чистоту серця, внутрішній мир, надію, яка не розчарує, радість пізнання Господа і любов, що виходить за межі нашого розуміння.
Господи, у Трійці єдиний, позбав мене ідолів і допоможи завжди бути міцно поєднаним із Тобою. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.